Це багатоповерхівка на проспекті Перемоги, 145. Її мешканці заборгували облтеплокомуненерго 175 тисяч гривень. Якщо борг не погасять, 15 жовтня тепло та гарячу воду в будинку можуть не ввімкнути, каже технічний директор підприємства Петро Мазір. Будинок від теплопостачання відключити дуже просто. Просто в житлових будинках з великою заборгованістю буде запломбована відна запірна арматура. Тобто закручується засувка, і в закритому положенні вона опломбовується. І все, теплоносій постачатись до житлового будинку не буде. Відповідно, опалення включено не буде. З гарячою водою така ж сама ситуація, буде пломбуватися відна запірна арматура. У всіх житлових будинках або в окремо виділених індивідуальних теплових пунктах, в узлах воду є наявність запірна арматура. Відімкнути опалення окремій квартирі, яка має борг, не можна технічно, сказав Петро Мазір. Мешканці цього будинку на можливий зрив опалювального сезону реагують так. Ну, не включити, не включити. Що ми робимо? Калоріфери повключаємо, обогрівателі. А що, ви думаєте, там, де воєнні дії йдуть, так що там топять? Ну, люди так відносяться до цього, бачите, як. Не всі такі добросовісні. Некоторі вилазять зі шкури, плачуть, а некоторі думають, а так, а мо спішиться. Нині чернігівці заборгували облтеплокомуненерго 98 мільйонів гривень. Да, є заборгованість 98 мільйонів. На жаль, населення не сплатило. Ми повинні були сплатити 100 мільйонів гривень НАК «Нафтогазу України» відповідно до наших угод. Це не сталося, тому, мабуть, в цьому початку опалювального періоду ми будемо дуже кожний будинок розглядати на відповідну заборгованість і вмикати тільки тоді, коли він розрахується з тепломережами на 90%. Погасити борг, каже Петро Мазір, треба до 10 жовтня. Хоча б до 10 жовтня – це крайня дата, коли ми повинні розрахуватися за погасити борг за природний газ. За спожиті комунальні послуги нам заборгувало близько 85-90% споживачів. Один із найбільших боргів за тепло та гарячу воду – понад 692 тисячі – має будинок номер 2 на вулиці Білова. Я плачу регулярно і дуже обурена тим, що хто не платить, якось на них треба воздействувати, але ми не можемо воздействувати як жителі міста. Да? І, наприклад, от, по блоку я знаю, що в мене заборгованості немає ні в кого. Є в Чернігові, каже Петро Мазір, і будинки, що не мають боргів за тепло та гарячу воду. Їх більше 30. Один із них на вулиці Рокосовського, 56. Ну, стараємося всі платити справно. Всі люди у нас такі. Ну, як правильно сказати, дисципліновані. Всі платимо справно. Все добре. І сподіваємося, що тепло включать своєчасно. Наталія Гоман, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному.